центрі Тернополя відкрили виставку «Історія війни за незалежність. Донбас». Тернопільське управління СБУ разом із міською радою організували експозицію про основні етапи антитерористичної операції на Сході. Про враження тернополян дивіться далі. Ці виставки треба не тільки по Тернополю, а й по всьому світі робити, бо люди усвідомлюють, що таке Україна, за що люди стояли. Ті знімки подивитися, хто може пройде, навіть не замітить, а хто зайде, зрозуміє, чому там люди стояли і за що загинули. Мені дуже сподобалася ця виставка, вона описує наш побут, нашої країни, як ми зараз живемо. Дуже хотілося б, щоб всі люди були цим духом пронизані і любили свою країну.